Шоста ранку. Усі учасники фестивалю проходять інструктаж. Без моєї команди ніхто кошик не покидає. Ви виконуєте тільки мої команди. Все. Пілот повітряної кулі Максим Косінов розповідає про підготовку до польоту. Збираємо комплект, робимо перевірку систем, тобто перевірку пальника, чи все функціонує, прибори, радіостанції. Офіційно заявляємося в диспетчерську службу України, щоб повітряні судни знали, що ми тут є. Пілот говорить, що польоти на кулях є безпечними, але за дотриманням певних умов. Якщо вітер не більше 3 метрів за секунду. Наприклад, коли є грозовий фронт, ми не піднімаємося, це заборонено. Якщо капає малесенький дощик, ми можемо собі полетіти, в оболонці нічого не буде, люди всі будуть щасливі, але якщо ляє злива, потрібно негайно сідати. Від різновиду кулі залежить і висота польоту. Є кулі, які наповнюються гарячим повітрям, є, які наповнюються газом, розповідає пілот. Куля, яка застосовує пропан-бутан, на якому ми літаємо, може підніматися без проблем до 3 кілометрів. Але якщо вище, то це вже треба кисневі балони. Є й особливості у кермуванні кулею, говорить Максим Косінов. Куля взагалі управляється тільки вверх і вниз. Тобто, якщо пілот прийняв рішення підніматись вверх, він дає більшу температуру в оболонку і піднімається вверх. Головне у польоті – це безпека, тому всі повітряні судна обладнані спеціальними трекерами і в онлайн-режимі відслідковується місце знаходження кулі, каже членкиня екіпажу Оксана, та додає, яке значення у її житті мають повітряні кулі. Куля – це взагалі це більшу частину життя нашого займає, тому що мій чоловік займається, я займаюся, мої всі друзі, тобто це наш клуб і це, можна сказати, що це вся одна родина велика. От як і на землі, так і в повітрі ми тримаємося купи. Ця сім'я приїхала із Чернівців. Ада розповідає, що подарували дітям політ на кулі. Я сама не літала, літали наші діти, але чесно вам скажу, що я коли була на землі і побачила ті шари, як вони взлітають, мене настільки переповнювали емоції, що я сміялася, як мала дитина. І ми вирішили з чоловіком, що наступного разу обов'язково ми полетимо. Брати Максим та Роман вже приземлились. Про політ говорять таке. Дуже надзвичайно було. Це перший раз в житті, коли ми літали. Трошки було страшно, коли прям перші секунди підйому, а потім вже звикли і дуже гарно було. Співорганізатор фестивалю Ігор Лабашов розповідає, що цьогоріч охочих політати в повітряній кулі було значно більше, порівнюючи з минулими роками. Оскільки народ замучився на локдауні і карантині, тому зацікавленість людей почалася ще з осені. Приїхали пілоти аеростатів зі всіх куточків України. Найбільше 6 екіпажів було із міста-господаря фестивалю, говорить співорганізатор заходу. Всі пілоти – це пілоти з пілотськими сертифікатами, освіченнями. Тут пілотів з нальотом менше 100 годин просто немає, а деякі мають вже по 5000 годин в небі. Польоти повітряних куль проходитимуть над Кам'янцем-Подільським двічі на день – рано вранці та ввечері, у п'ятницю, суботу та неділю. Фестиваль повітроплавання «Кубок Поділля» проводиться у Кам'янці-Подільському із 1999 року. Торік навесні захід не проводили через карантин. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.